Ukrayina prezidenti Vladimir Zelenskiy xalqı saxta informasiyalara inanmamğa çağırıb. Zelenskiy bu sözləri xalqa yeni müraciətində deyib. O eyni zamanda heç kimin silahını yerə qoymayacağını xüsusi olaraq vurğuluyor. Vladimir Zelenskiy həmçinin hazırda Kievdə olduğunu bildirib. Всем доброго ранку. Ukrayincə. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що не мав я закликаю Складати зброю, нашу армію і йде евакуація, Значить так. Я тут. Ніяку зброю ми не складемо. Будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все, ось це є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні!